Коли Дніпрогез зможе відновити роботу в «Укргідроенерго», не прогнозують. На гідроелектростанції, повідомляють в компанії, проводять певні випробування, але сама ГЕС електрику не виробляє. Потрібна заміна обладнання, його мають виготовити індивідуально, і терміни тривалі. При цьому загрози щодо прориву греблі, зазначили в «Укренерго», немає. Рух греблею відранку відновили для легкових автівок та маршруток. Проїхати між двома берегами Запоріжжя можна. За рухом машин стежать поліцейські та військові. І про наслідки ворожих ударів по енергооб'єктам України далі буду говорити з міністром енергетики України Германом Галущенко. Він з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! І для початку поясніть нам в масштабах країни, наскільки значними є пошкодження Дніпро-ГЕС? Знаєте, ну взагалі ця атака, вона була наймасштабнішою за всю історію, я би сказав, атак на енергетику, тому що одночасно було застосовано більше 150 різних засобів ураження, і насправді, якщо порівняти зиму 22-23 року, коли ми були під постійними атаками нашого ворога, то наймасштабніша кількість одночасно застосованих засобів ураження складала десь близько 100. Тому це дійсно суттєве випробування для енергосистеми. Безумовно, метою цієї атаки було якраз досягнути масштабного блекаута в державі в цілому. І стосовно ГЕС, ситуація складна. Дійсно, там зараз відбувається дефектація устаткування. І тільки тоді ми зможемо вже оцінити, скажімо, час, який потрібний на відновлення роботи. Ще хочу поговорити про наслідки, як то вже відчувається. Ну, перш за все, постраждали як мінімум 6 регіонів, я правильно розумію, які були знеструмлені? Ну, насправді ця атака вплинула на 12 областей. Тобто вплив, скажімо, цієї атаки, він набагато більший, ніж 6 регіонів. Тобто є регіони, які постраждали найбільше. Це Харків, Харківська область, це Одеса, це Хмельницька область. Але насправді вплив відчули і інші області. Як я вже казала, «Укргідроенерго» не дає прогнозів, коли буде все відновлено, але все ж таки, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, те, що він вчора казав, відновлення буде відбуватися електропостачання у 3 етапи. В першу чергу це будуть критична інфраструктура, потім населення, я правильно розумію, і промисловість. Якщо ми про це говоримо, то в яких регіонах, де, на якому етапі вже? Ну, давайте так, критичну інфраструктуру ми заживили вже по всій Україні, і проблем з постачанням електроенергії на критичні об'єкти сьогодні немає. Значить, стосовно населення, я вже згадував, да, що ми мали проблеми і вплив на 12 областей. На сьогодні це вже тільки 3 області, і то у 2 областях це мінімальні обмеження, мінімальні, я маю на увазі, це там 15 і 20 мегаватт постачання, вони майже невідчутні. А дійсно залишається питання по місту Харкову, навіть не по Харківській області вже зараз, а по місту Харкову. І станом на зараз, знову ж таки, вже відбувається постачання половини необхідної для споживання електроенергії, і ми працюємо над тим, щоб вийти на 100%. Пане міністре, а приблизно хоча б, от скільки часу треба, щоб Дніпро-ГЕС повернулася до попередніх показників генерації енергії? Ну, зараз, знаєте, термін вам ніхто не скаже, тому що це тільки коли ми розберемо повністю всі завали, коли зможемо дефектувати обладнання, можна визначити, скажімо, терміни, бо, можливо, є обладнання, яке можна відремонтувати, і це, безумовно, буде скоріше, ніж якщо є обладнання, яке там знищено повністю, і, відповідно, потрібно його з нуля виготовляти, це набагато більше термін. Пане Германе, про греблю казали вже неодноразово, про те, що немає загрози прориву.
Там, тим не менше, пошкоджена опора. Чи будуть проводитися роботи ремонтні, її укріпити? І, а у разі повторних атак, до чого це може призвести? Ви знаєте, ну, знову ж таки, тут треба ще зрозуміти, чи це свідомий удар був по греблі, да, чи це просто вони не влучили в ГЕС. Тому що якщо це свідомий удар, і вони мають на меті якраз руйнування самої греблі, то, безумовно, ці атаки будуть повторюватись і будуть вони атакувати саме дамбу. Тому ремонтні роботи, безумовно, будуть здійснюватись. Важливо просто зрозуміти масштаб тих атак, які, якщо вони їх планують, саме з метою руйнування греблі. Але я вам хочу сказати, що після того, як вони те, що вони зробили з Каховською дамбою і з Каховською ГЕС, насправді від терористів можна очікувати будь-яких сценаріїв. І не хочу накликати біду і в той же час не дати інформацію ворогові, але тим не менш узагальнено можете сказати, а що робиться, щоб унеможливити ураження? Ну, безумовно, це питання протиповітряної оборони і цілий комплекс заходів, які робиться відповідно щодо в цьому напрямку. І ну, це найключове питання. Тому що, безумовно, ми теж імплементували різні варіанти пасивних захистів на об'єктах енергетики. Знову ж таки, але я це завжди повторював, нашим партнерам про це завжди говорю, що найкращий захист енергосистеми – це підсилення системи ППО. Ви заговорили за партнерів, і на завершення нашої розмови хочу спитати, хто чим допомагає у відновленні пошкоджених об'єктів? Ви знаєте, ну, з нами насправді весь цивілізований світ, і от вчора в мене був такий великий захід, ми маємо таку групу високого рівня при Міністерстві енергетики, куди входять міністри енергетики більшості країн світу, і енергокомісар ЄС Кадрі Сімпсон. І вчора ми якраз обговорювали наслідки, я їм доповідав про наслідки атаки, і вже вчора ми визначились, які шляхи допомоги, які гроші вже є сьогодні алоковані, які можна використовувати, це гроші, які сьогодні є доступні в фонді енергетичної підтримки України, це 47 мільйонів євро, які можна вже зараз швидко використовувати на закупівлю необхідного обладнання. Пане міністре, дякую, що знайшли для нас час поспілкуватися. Це був Герман Галущенко, міністр енергетики України.